4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її добрим мешканцям і гідним захисникам! В операційній зоні південно-Буського напрямку обстановка стабільна, складна, але контрольована. Продовжується знищення ворожих запасів та резервів, ураження пунктів управління та вогневий контроль транспортних шляхів. Вороже військо здебільшого деморалізовано, однак відчайдушно чинить опір, намагаючись тримати оборону на суходолі. Ворог продовжує артилерійсько-мінометні обстріли, а також авіаційні і ракетні удари по наших позиціях, по мирних населених пунктах, по місцевих мешканцях. Тричі протягом дня винищувачами та штурмовиком нанесено ракетні удари по наших позиціях в Береславському районі. Без втрат. Натомість одному зі штурмовиків нанесено ураження. Результати дорозвідуються. Ворог здійснив бомбардування фугасними 500-кілограмовими авіабомбами Миколаївського району, де поранено одну цивільну особу. Продовжував атакувати Миколаївщину, випустивши ракету повітряного базування з винищувача Су-35 по Березингуватській громаді. Сили протиповітряної оборони спрацювали відмінно. Ракету знищено. Нашу авіацію нанесено 18 ударів по командним і опорним пунктам, по складах з боєприпасами і пальномастильними матеріалами та по логістично-транспортних потужностях. Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано низку вогневих завдань по 9 пунктах управління, 2 паромних переправах, 2 пунктах управління безпілотниками, по засобам протиповітряної оборони та по скупченню ворога. Триває вогневий контроль над Антонівським, Каховським та Дарівським мостами. Встановлено, що за підсумками бойового дня ворожі сили зменшились на 102 рашисти, 6 танків, гаубицю 100Б, реактивну систему залпового вогню «Град», мобільний 120-мм міномет, 8 одиниць автобронетехніки. Знищено 5 складів боєприпасів в Баштанському, Береславському та Херсонському районах. Уражено пункт управління безпілотниками в районі Правдиного та паромна переправа біля Казацького. Чорного моря корабельне угрупування змін складу та задач не зазнало. На поготові, як і раніше, 3 носії ракет типу «Калібр», один з яких підводний. Сумарний залп складає 20 ракет. Загрози і прогнозовані ворожі активності свідчать про необхідність оперативно і правильно реагувати на сигнали повітряних тривог. Будьте пильними та уважними. Не нехтуйте попередженнями про небезпеку ані з повітря, ані на узбережжі, ані в прибережних водах. Наша свідомість і вдумливість – краща зброя проти фейків і ворожої пропаганди. Відповідальне ставлення до сигналів повітряної тривоги – спосіб убезпечити себе і близьких. Довіра силам оборони – це впевненість у нашій перемозі. Разом переможемо! Все буде Україна!